збурдилило. Синоптики кажуть, циклон починає відступати з України. У Сирії внаслідок авіаударів знову гинуть цивільні. Присутність у регіоні посилює Анкара. Холодне джерело. У столичному пансіонаті замерзають переселенці з окупованих територій. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Одного українського військовика поранено на сході країни минулої доби. Окупанти здійснили 4 обстріли, 3 з них на Луганщині. Поблизу Оріхового найманці знову били з важких мінометів. Випустили 3 десятки снарядів, повідомили у штабі. В районі Новолуганського вели вогонь з гранатометів. Ситуацію з нарахуванням плати за транспортування газу сьогодні пояснював у Раді міністр енергетики і довкілля Олексій Оржель. Зокрема, у міністра поцікавилися, чому цей тариф нараховують громадянам, які за свій кошт прокладали газ до своїх будинків. І плату за транспортування їм нав'язали за увесь 2019 рік. Оржель зазначив, що така ситуація неприйнятна і переадресував це питання до Нацкомісії з регулювання у сфері енергетики. Після Олексія Оржеля на питання депутатів відповідав глава уряду Олексій Гончарук. І сьогодні ж парламент продовжив розгляд у другому читанні законопроєкту про запровадження в Україні ринку землі. Вчора під час обговорення документа в Раді було гаряче, бійки, блокування трибуни. Депутати встигли розглянути 184 поправки із понад 4 тисяч. У фракції «Слуга народу» спрогнозували, що розгляд цього питання може затягнутися на кілька пленарних тижнів. Президент України Володимир Зеленський сьогодні здійснить візит до Італії. Заплановані зустрічі з президентом Італії Серджо Маттарелою та прем'єр-міністром Джузеппе Конте. Завтра Зеленський відвідає Ватикан. Передбачена аудієнція президента у Папи Римського Франциска. Вашингтон визначився з кандидатурою свого посла в Україні. Про це напередодні заявив міністр закордонних справ України Вадим Пристайко. Нове призначення керівника дипмісії він обговорював з держсекретарем США Майком Помпео під час його візиту в Київ. Прізвище обранця міністр не назвав, але запевнив, що його кандидатура влаштовує Київ. Тепер її має затвердити американський сенат. В Ірані журналісти заявляють про тиск на ЗМІ через висвітлення збиття українського Боїнга 8 січня. За даними організації, репортери без кордонів обшуки та допити влаштували понад 2 десяткам журналістів. У них вилучили комп'ютери, мобільні телефони та нотатки і попередили не висловлюватися щодо трагедії, зокрема і в соцмережах. Нині іранська преса публікує лише інформацію, що підтверджує позицію влади стосовно авіакатастрофи. 203 населених пункти у 8 регіонах досі знеструмлені в результаті негоди. Через сильний вітер та опади найбільше постраждали Одеська, Херсонська та Дніпропетровська області, звітують ЄДСНС. У відомстві зазначили, що рух транспорту на головних магістралях країни забезпечено. Від сьогодні циклон почне відступати, прогнозують синоптики. А після вихідних знову очікують на потепління. У темряві та холоді другий місяць поспіль замерзають переселенці з окупованих територій, які понад 5 років живуть у столичному пансіонаті «Джерело». У них немає ні опалення, ні гарячої води, а на підновий рік вимкнули ще й електроенергію. Все через скандал, що точиться з 2017 року між біженцями та власником будівлі. Люди переконані, їх намагаються вижити із помешкання. У ситуації розбиралася Катерина Сривкова. Саме тепле місце тут, тому що вдома холодно, аж пари сорта йде. Так змушені виживати мешканці пансіонату «Джерело». Готувати їжу доводиться на вогнищі, а грітися біля буржуйки. У кімнатах вночі температура падає до нуля. Грілка, одіяло, шапка, куртка. З 28 декабря ми живемо без світла. Є тільки вода. МЧС місяць підтримував нас. Спасибо їм большое. Ми могли гріться, могли приготувати кушати, але рівно через місяць вони уїхали. Ось тут вторая неділя пішла, як ми сидимо без світла. Родини, які мусили полишити рідні домівки на окупованих територіях, живуть тут з 2014-го. 3 роки тому у пансіонату, який належав «Київводоканалу», з'явився новий власник. Відтоді мешканців «Джерела» намагаються виселити. Одного разу для цього навіть найняли людей. Пацани, алло!
заходимо. Куди ти заходиш? А нині посеред зими пансіонат знеструмили. В енергокомпанії, яка обслуговує заклад, нам повідомили, світло вимкнули за рішенням суду через аварійний стан електромереж. Відновлять постачання, якщо усунуть усі порушення, а цим має займатися власник будівлі. Мешканці кажуть, жодних робіт ніхто не проводить. Ми зв'язалися із власником джерела, втім спілкуватися із журналістами він не забажав. Є офіційна сторінка пансіонату «Джерело», там вся інформація передбачена. І от звідти беріть інформацію. Ви коментувати не хочете, так? Я вам ще раз кажу, що ви всю інформацію можете взяти з офіційної сторінки. У Міністерстві у справах ветеранів запевняють, для усіх пожильців джерела шукають нове приміщення. Є різні варіанти, утім не всі погоджуються на запропоновані умови. Ми розселили 32 людини, ми розселили поки що їх в Київпастранс, вони надали нам 10 кімнат у гуртожитку, і 43 людини знайшли самостійне житло. Ми зібрали всю інформацію з областей, ми надали в джерело, ми показали різні місця, це місця, як і у Києві, також є місця по всій Україні. На жаль, ну не всі захотіли їхати. Ми будемо надалі пропонувати їм різне житло. А поки чиновники вирішують, змерзлим людям доводиться збирати речі, хоча куди подітися, не знають. Збираємо коробки свої, то, що нажито за 5 років, вот, тому що тут можна погибнути. Катерина Сривкова, Сергій Місоєдов, Сергій Єрьомінко. Новини телеканал «Інтер». Батьківське серце акцію з такою назвою влаштували ветерани зі спілки «Бойове братство України». На згадку про батьків вони дарують дітям обереги, іменні кулони у вигляді сердець. В Острозькому військовому ліцеї, де навчається майбутнє нашого війська, срібні серця вручили синам полеглих героїв. Понад 6 тисяч дітей лишились без батьків через війну на Сході. Ми ніколи не забуваємо подвиг. Тобі все найкраще. Хай цей оберіг тебе оберігає, розумій, що твій батько загинув не зря. Це від мене, щоб ти розумів, що ми нікого не забуваємо, наших колег, побратимів, і все найкраще тобі. Успіху, ну і до генерала дослужиться як мінімум. Давай, ще раз, і все найкраще. Хочу, щоб цей батьківський кулон, щоб був для нього оберігом, ну і оберігав його, щоб він, коли на нього дивився, завжди згадував батька. А у Луцьку після масштабної пожежі відновлює роботу військовий госпіталь. Нині в частині палат лікують пацієнтів, решта приміщень досі на ремонті. Як працює єдиний на Волині військовий шпиталь, бачили мої колеги. Почало горіти в цьому приміщенні. Тут був кабінет начальника медичної частини. У Луцькому військовому госпіталі досі оговтуються від вересневої пожежі. Вогонь повністю знищив дах будівлі. Тієї ночі капітану медичної служби Таїсії Криворучко довелося евакуйовувати 70 пацієнтів. Всі постові сестри зреагували миттєво, спокійно, без шуму, без паніки, повиводили пацієнтів. Спочатку центральним виходом, потім це стало неможливим, вивели запасними виходами. Ніхто не постраждав. Дах за кілька місяців відновили майже повністю. Спочатку госпіталь працював як поліклініка. Хворих відправляли в Рівне або Львів. Та вже місяць, як відкрився стаціонар у Луцьку. У повному обсязі функціонує діагностичне відділення, реанімаційне відділення, операційне, ви бачили, інфекційне відділення. А такі терапії трошки в скороченому варіанті, тому що на сьогоднішній день ми маємо спроможність розгорнути і розгорнули 60 ліжок. Ремонт у госпіталі триває. Поки в одних палатах працюють будівельники, в інших уже лікують пацієнтів. Андрія Бощука з легендарної тридцятки контузило на війні. Він зізнається, чекав, коли госпіталь запрацює знову. Я лягаю раз в 3 місяці, тому що мене з здоров'ям трошки маю проблеми. Я інвалід війни 3-ї групи і постійно звертаюся. На сусідньому ліжку під крапельницею ветеран військової служби. Його нещодавно прооперували. Тут така допомога, що тут взагалі ніч не ніч, всі тут. Медикаменти все ж хоче. Все, без затикання. Любі. Госпіталь – то є спасіння.
Всього на ремонт витратили близько 3 мільйони гривень. Гроші надало Міністерство оборони. Саме на його балансі госпіталь. Утім, медзаклад відбудовували всім Луцьком. Не було жодного такого бізнесмена чи людини, яка б відмовилась в допомозі, хто скільки міг, або матеріалами. Хто скидався, хто щось привозив. Ну, це такий був ажіотаж, але ну, в позитивному плані об'єднало всіх лучан. Чому спалахнула пожежа, не з'ясували досі. Слідство чекає на результати експертиз. Тим часом у госпіталі ремонт планують завершити якнайшвидше. Уже зараз тут лікуються майже 150 військовослужбовців. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер», Луцьк. І до інших новин. Збільшилась кількість хворих на коронавірус серед пасажирів круїзного лайнера, що стоїть на карантині у Японії. Недугу виявили вже у 60 людей. Про це повідомила тамтешня влада. Усі заражені пасажири судна, члени екіпажу здорові. Більшість хворих – люди віком від 70 до 80 років. Раніше в українському МЗС повідомили, на борту лайнера 25 українців, серед них інфікованих немає. Тим часом у Китаї підтвердили смерть лікаря, який одним із перших повідомив про поширення невідомого вірусу. Ще у грудні офтальмолог Лі Вейнлян з Уханя розповів колегам про пацієнтів з небезпечною інфекцією. За розголос цієї інформації він отримав догану та сурове попередження від поліції. Зрештою, і сам лікар підхопив недугу. Загалом від коронавірусу нового типу померло 638 людей, інфіковані понад 31 тисяча. Тих, хто здолав недугу, 16 600 осіб. У Європі зафіксували 31 випадок зараження. Науковці всього світу шукають спосіб подолати епідемію. Докладніше розповість Ольга Жудецька. Китайська влада посилює карантинні заходи в країні. У пунктах пропуску між провінціями усіх подорожніх ретельно перевіряють, вимірюють температуру. А тих, хто останнім часом побував у провінції Хубей, завертають назад. Ще суворіша обстановка у місті Ухані. Там діє правило 2 метрів. Ближче до людей на вулиці не можна наближатися. Виходити на двір без нагальної потреби взагалі заборонено. Вулицями їздять лише швидкі та медтранспорт, які доправляють хворих до лікарень. Зокрема, й нового шпиталю, відкритого цього тижня. Тут зазвичай є тільки стоячі місця, а сьогодні у вагоні лише 5 людей. Це неймовірно для ранкової години пік у четвер. А це кадри із зазвичай велелюдного Пекіна. Вони вражають порожнечою на вулицях і в підземці. Мешканці мегаполісу теж воліють сидіти вдома та дотримуються правила 2 метрів. Тим часом медики усього світу шукають ліки та вакцини від інфекції. Зокрема, за повідомленням китайських ЗМІ, фахівці з КНР розпочали клінічні випробування противірусного препарату ремдесевір. У них беруть участь 450 хворих у критичному стані і 300 пацієнтів з менш вираженими симптомами. А фармацевти в лабораторії в Ліоні намагаються знайти дієві медикаменти серед уже існуючих. На живих зразках вірусу перевіряють препарати, що добре зарекомендували себе під час боротьби з родичем нинішнього збудника, вірусом МЕРС та грипом. Наша мета – оцінити і сподіваємось підтвердити ефективність цих репозиціонованих препаратів дуже швидко, протягом місяця-півтора, щоб запропонувати терапію для пацієнтів. Основні переваги такого підходу – істотне скорочення витрат на розробку та часу розробки. Світова наукова спільнота зазначає, відкритість Китаю до співпраці надає ширші можливості для вивчення нового типу коронавірусу. І нині про нього вже відомо досить багато. Цікавим фактом, зокрема, є те, що інфекція майже не вражає малечу. Відомо лише про кілька випадків захворювання дітей віком до 15 років. Триває робота і над розробкою вакцини. Щоправда, медики визнають, це тривала праця, яку ускладнює здатність вірусу до мутації. Важливо мати єдину вакцину, яка охоплюватиме ймовірні мутації. Ми вважаємо, що можлива і друга хвиля епідемії. Мабуть, влітку. І вона може бути набагато ширшою. Тож треба бути готовими до того, що вірус видозміниться. Тим часом карантинні заходи вже позначилися на економіці Китаю та поза його межами. Через припинення польотів до КНР суттєво обмежився експорт китайських товарів. Деякі країни, зокрема Хорватія та Чорногорія, взагалі залишилися без посилок із Піднебесної. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Щонайменше 15 мирних жителів загинули внаслідок авіаударів та обстрілів армії Асада та російських військ у сирійському Ідлібі. В свою чергу, військову присутність у регіоні посилює Анкара. Напередодні з турецької провінції Хатай до Сирії вирушила колона з 20 танків. Нагадаю, півтора року тому Туреччина і Росія домовилися про створення демілітаризованої зони в сирійському Ідлібі. Проте атаки сил Асада та російської армії на Ідліб тривають і досі.
У Канаді зійшов з рек потяг з нафтою. Перекинулися і спалахнули близько 30 вагонів. Інформацію про постраждалих і жертв поки що немає. Поліція закрила прилеглу автотрасу, а жителів села, неподалік якого стався інцидент, евакуювали. На місці працюють пожежники і аварійно-рятувальні служби. У Південній Африці провалилося випробування вакцини від ВІЛ, яку тестували на людях. Експерименти почалися ще 2016 року. Участь брали понад 5 тисяч добровольців. Утім, проєкт довелося дочасно закрити. Майже 250 учасників заразилися ВІЛ. Вартість дослідження становила понад 100 мільйонів доларів. Це була перша в історії вакцина проти ВІЛ, що дійшла до стадії випробування на людях. Стихійне лихо, в якому раді, в Австралії нарешті пішли дощі. Після затяжної посухи на південному сході країни тепер по коліна води. Попередження про затоплення оголосили в Квінсленді та Новому Південному Вельсі, але місцеві не нарікають. Дощі принесли певну полегкість після нищівних лісових пожеж та засухи, що нашкодила сільському господарству. Мокра погода на руку і рятувальникам, які досі борються з вогнем у деяких регіонах. За останні 30 років в Україні зникло 10 тисяч річок. Такі дані опублікували екоактивісти. Чи справді водні ресурси вичерпуються? З'ясовувала Анастасія Старовойт. Це річка Ірпінь, що на Київщині. Її притік порівняно із минулим роком зменшився більш ніж вдвічі. В цьому місці, саме де ми зараз знаходимося, річка, приток по річці йде порядка 3 метрів кубічних за секунду. Ну, в минулому році от було десь метр кубів 7. Аби тримати рівень води у водоймі, час від часу його підвищують штучно. Потрібно, щоб річка протікала, була на неї течія, то ми навіть скидаємо з резерва, буває 2 мільйона кубічних метрів води, для того, щоб проточність по річці йшла. Фахівці запевняють, зменшення води до зникнення річки не призводить. У посушливі роки це нормальне явище. Річка зникнути не може, тому що русло все рівно залишиться. І в нас малі річки є, такі, де там 5 кілометрів, 7 кілометрів довжина. І бувають такі періоди, що дійсно русло залишається, а води в ньому немає. Но річка-то є, і пройде якийсь певний час, коли будуть великі опади, все рівно це русло буде наповнене водою. У Держводагентстві розповідають, дані про зникнення 10 тисяч річок за останні 30 років більше схожі на міф. Адже за радянських часів водойми навіть не рахували. Статистику почали вести з 2014-го, і лише по річках, площа водозбору яких понад 10 квадратних кілометрів. У нас існує геопортал, де є статистика по водним об'єктам. По річкам їх там 3200. Водосховища у нас пораховані, їх понад 1100. А зі ставками інформація постійно міняється. Є маловодні роки, є багатоводні. Якісь річки дійсно за рахунок антропогенного впливу людини зазнають зміни. Деякі дійсно можуть дуже маленькі там струмки, потічки зникати через, скажімо, відсутність опадів або, скажімо, через діяльність людини. І якщо після засухи водойма відновитися зможе, то після, скажімо, шкідливих відходів навряд. Те, що на дні річки знаходиться, виявили в ньому ртуть, миш'як, фосфор і ще, почти ціла таблиця Менделєєва. Тож фахівці чекають сприятливих погодних умов і закликають людей самим не знищувати природу. Анастасія Старовойт, Віталій Коваленко, новини, телеканал Інтер. У Карпатах разом із деревами нищать річки. Важка техніка, якою вивозять деревину, забруднює тамтешні водойми і вбиває їхню фауну. Наслідки роботи чорних лісорубів бачила Жанна Дочак. Шум техніки чути здалеку. В лісі кипить робота. Вантажать ваговози. І все це на березі річки. Трилювання лісової продукції річками забороняє закон. Ми в селі Бистриця. Саме тут бере свій початок річка Бистриця Надвірнянська. А ось і свіжі сліди коліс важковоза. Схоже, машина перетнала річку сьогодні не один раз. Ця ділянка річки є особливо цінною для харіуса європейського, для форелі, струга струмкового. Він тут нереститься. Тобто зараз тут в воді є ікра, і переїзд важкої техніки поверх нерестилища, очевидно, впливає до загибелі. Тут же, на березі, склад деревини. Разом з інспекторами рибного патруля йдемо далі. І просто в річці знаходимо залишений автомобіль. А весь цей час за дерев за нами хтось пильно стежить. Хлопці,
на другому березі. Чуєте мене? Там є машина. Та поспілкуватися з чоловіками не вдалося. Ми їх, на жаль, не догнали, тому не можемо складати протокол. Чоловіки втекли, а ось техніку забрати не встигли. Біля будиночка лісника знаходимо гусеничний трактор для трилювання лісу і повні каністри з паливом. Від переїзду техніки через річку у воду потрапляють паливно-мастильні матеріали, а від пиломатеріалів потрапляє фенол, який згубно впливає на всю іхтіофауну. Ну просто зникає. Форель дуже чутлива. Ця територія належить Надвірнянському лісгоспу. При розробці лісосіки підприємство мало підготувати технологічну карту вивезення та трилювання лісу, кажуть в екоінспекції. Законодавством передбачається, і так передбачається, що при розробці лісосіка, тобто при рубках і при вивезенні деревини, зобов'язує підприємство, яке цим займається, будувати переїзні мости. Якщо ці мости не збудовані, а переїзд проводять через річку, це є порушенням правил, як і рибальство, у тому числі, як і правил рибальства, якщо і правил дотримання водного законодавства. Чому підприємець, який веде вирубку на території лісництва, не побудував міст перед початком робіт? Поставити ці питання керівництву лісгоспу нам не вдалося. А ваш директор зараз на місці, Руслан Васильович? Ні, його немає зараз. Я йому телефоную на особисто, він трубку не бере. Я думала, можливо, ви якось з ним зв'язуєте. Він поїхав, ні, його немає зараз. Тим часом інспектори рибпатруля зробили фото знайденої техніки і звернулися із заявою до поліції та обласного управління Державного агентства лісових ресурсів. Вимагають встановити власників майна і притягнути їх до відповідальності. Жанна Дучек, Зноя Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Європейська медицина в українській клініці. В Луцьку успішно оперують маленьких пацієнтів з найскладнішими вродженими вадами. Раніше таких дітей відправляли на лікування за кордон. Тепер європейські фахівці приїздять на Волинь, щоб безплатно оперувати спільно з українськими хірургами. Одну з таких операцій побачили мої колеги. На операційному столі 4-місячна Іринка. Працюють одразу троє хірургів, двоє українців і професор з Франції. Хвилюємося, переживаємо дуже, щоб все було добре. Мама Іринки Юлія розповідає, донька народилася здоровою, а коли маляті виповнився місяць, медики приголомшили діагнозом. Зробили обстеження різні, дізналися, що вроджена вада серця і вроджена ректальна вада, і потрібна операція. Провести надскладну операцію Іринці погодився професор із Франції. Він уперше приїхав до України на запрошення волинських медиків. За півтори години роботи в операційній лікарі виходять. Операція пройшла успішно. У цій лікарні чудові технічні умови. Практично такі ж, як і в університетській клініці Нансі. Можна сказати, що дитина житиме звичайним життям. Жодних подальших проблем виникнути не повинно. Форма атрезії була коротка, низька, і тому це все дало нам змогу провести все одноетапно сьогодні. Ми планували, що буде важче. Щоб оперувати складні вроджені вади, у дітей В'ячеслав Дедюк рік переймав досвід колег у Франції. Там і зав'язалася співпраця Волинської обласної дитячої лікарні та університетської клініки Нансі. Такі дітки завжди потребували таких складних операцій. Зміст відправляти їх на вищий рівень, якщо можна зробити всі умови для операції тут. Приїдуть професори, навчать наших хірургів, і наші хірурги далі вже будуть оперувати самі. Відтепер спільно з французькими колегами планують розвивати ще й відділення дитячої урології. Нам цікаво от в тих деталях розібратися в операції, як от проводиться вона у Франції. Обговорювали якісь моменти медицини в нас в Україні, в Франції. Нам цікаво порівняти, бо у нас йде зараз і реформа. Моя хірургічна місія дозволить мені поділитися досвідом з українськими лікарями, познайомитися з українськими сім'ями, які мають проблеми з дітьми, і постаратися їм допомогти. Французький професор проведе у Волинській лікарні ще кілька складних урологічних операцій. У медзакладі сподівається, що такий європейський досвід дасть шанс на повноцінне життя ще багатьом маленьким пацієнтам. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Луцьк. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалих вам вихідних. До зустрічі на Інтері.